Так, держитесь рядом, ясно? Ты уже пробовал? Да. Рад слышать. Расслабься, старик. Надеюсь, ти знаєш дорогу. Привіт, друзі. Вітаю всіх шанувальників якісних ексклюзивів на PlayStation 4, а також всіх небайдужих до ігрової індустрії. Ми продовжуємо грати в гру The Last of Us Remastered Edition. І зараз ми з новими знайомими будемо пробувати робити нічну вилазку. Нам треба перебратися через міст, а це краще зробити вночі. Тому що, якби він там не був під охороною, той міст, але вночі все ж таки тієї охорони буде менше. Давайте потихеньку. Так, малеча. Малеча, йдіть за нами, але тихо. Так, давайте розберемося з ними по-тихому. Ей, я пойду за тобою. Ладно. Ти як там? Пытаюсь согреться. Как у вас дела? Пристрелили нескольких зараженных. А туристы как провалились. Думаешь, они еще в городе? Давай разом. Вот так. Нас что, почули? Ну что это такое? Я ж казав, давай по-тихому. Та й ти казав також по-тихому. Давайте тепер дивитися, що там, біжать до нас, ні? Так, он хтось іде. Вже націлився. Але він не знає, де ми. В нас в руках револьвер. Хто там стріляє вже? О, здається, там і клацунище. Так. Але, перш за все, нас турбують люди. Де ти там є? Ну і де ти, а? Ну вже... От так. Мізок твій розлетівся в різні боки. Так, зверху я бачу двох, а далі я не знаю. Давайте я зміню на револьвер. Оп. Я знаю, що ви мене бачите, але я швидко хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ха-ха, і не попав, не попав. Так. Ти, друже, обережніше будь. Не знаю, я вимкнув би ліхтарик, але його, здається, можуть побачити. Збоку? Ну давай збоку. Хтось там пригнувся, сидить за автівкою. А я візьму дробовичок, зараз ми з тобою побалакаємо віч-навіч. Промахнувся. Тепер попав. І тепер ти вже лежиш. Прикрой мене. Нагорі. Так, один хоче злізти. Чи не хоче? Знаєте, що я хочу зробити? Провір, що на вулиці. Провір, що внизу. Оу. Ну гори. Ну чувак, ну що ти? Ти мені завадив. Давай я тебе так же добив. Зараза! Так, так, так. Щось у нас пішло дещо сумбурно, це все. Та нічого. Нагорі підстрелив. О, горить як чудово. Чорт! І цей вже лежить. Ну, давай підходь. У мене лише одна куля тут. О, там хтось стріляє з мисливської зброї. А не хочеш віддачу отримати таку саму? Але зачекай. Зараз я поправлю своє здоров'ячко. Так, тепер слухаємо. Не зрозумів, що, все? Невже? Невже все? О, ні, не все. Стоп, стоп, стоп. Де ти там? Отримав своє? Іще будуть. Та ні, він живий, гад. Був живий. Все, розібрались. Розібралися з ними. Так, револьвер в нас пустий, але не будемо спішити його змінювати. Зараз, може, щось знайдемо. Дуже він мені подобається. Легесенька невеличка зброя, але стріляє непогано. Ми вже його прокачували, але ще там
ще є над чим попрацювати. Треба знайти інструменти третього рівня. Так, не треба мені підказувати, я сам знаю, як змінювати зброю. Що це в нас? Це до мисливської. Так. Ага, то вже наші. Стойте, чекайте, туди будемо йти. Добре, я не проти, але я хочу хоча б швидесенько пройтись тут подивитися. Ні, не відчиняється. Назад зараз повернусь у це приміщення і погляну, може щось ми тут прогавили. Ось, наприклад, сюди ми не заходили. О, дійсно, бачите? Лежить усіляке добро, ну хіба ж можна таке пропускати? Так. Ну і здається все, ці після себе нічого не залишили. Хіба можна так жити, жити, вмирати і нічого не залишати після себе? Так же ж не цікаво. Та й тут більше нічого. Ну добре, пішли. Генрі, помоги ко мені. Ладно. Готов? Ой-ой-ой-ой, швидше. Ой, не знаю, чи надовго це їх затримає. Треба, мабуть, швидко звідси. Зачекайте, я подивлюся. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Хтось там був нагорі. Вони самі розібралися з ним. Так, що це в нас? Не розслабляйтесь, ми. Так, ти перший. Все чисто. Сэм, давай. Давай, теперь ты. Готово. Вот так. А черт. Быстро, быстро. Ой-ой-ой. А як же я? Теперь тащим его. Извини. Мы уходим. Что? Что за бред? Ну, пошли! Ты что, охренел? По-моему, чувак, нас скинули. Я с тобой. Так, куди, куди? О, сюди. Швидко. Елі, давай. Зараз будемо дивитися, як звідси вибиратися, але зараз зберемо ось це все і покрафтити. Ми встигнемо зараз швиденько. Ще нам тут коктейль можна зробити і бомбочку з цвяхами. Вона дуже ефективна. Так, а що там, що? Можу тепер забрати? Можу, а вже ж. В руки візьмемо дробовичок. Може хтось зненацька тут вилізе і доведеться прямо в харю комусь вистрілити. Заряджу. Ага, ось бачите? Іде він до нас. Ну йди, давай. Підходь, підходь, я тебе чекаю. Ближче, ближче. Цип, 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 цип. Іди сюди. І отак. Пригнутися. Ха, дивимось. О. Ну що ти таке? Помоги мені! На. Довго перезаряджаюся, знаю. Дуже довго. Ну що таке? Але Елі його сама підстрелила. Ну що ж, в рукопашну так в рукопашну, давай. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. На. Ховаємось. Так, ні. Мисливська ця пушка мені не подобається. Краще візьму пістолет маленький. Дробовик, він тільки на ближній дистанції працює. Ну, а мисливська зброя у нас дуже-дуже повільно перезаряджається. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Елі, ти молодчина в нас, я бачу. Ха-ха, він же ноги в руки і тікати від нас, бачиш? Яка ти в нас. Налякала його. Ну, визирни, давай. Не хочеш? Ха-ха,
Все, лежить. Посмотрим, что тут есть. Ого, Джоел, ты видел? Неплохо. Молодець. Я вже тобі це казав, але ти це не чула. Дерьмоед. Змінимо. Так, тут що? Тут ми начебто все оглянули, там нічого не було вже. Так. Хтось тут ще залишив? Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо, цеглину. А це в нас що? Якийсь пристрій. Мені одразу здалося, що то сейф, тож, як ми знаємо, вже в нас було таке, що ми бачили сейф і потім знаходили до нього шифр. Так, що це? Ага, нам вказують, що треба йти туди. Але зачекайте. Зараз. Треба відтягнути просто, мабуть, цю штуку, щоб пройти. Нічого тут більше цікавого нам не хочуть давати. Ну що ж, будемо думати, що нам дадуть, може, пізніше щось. Так. Ну все, кидай. Ну, пішли. Скло начебто замерзле. Хоча зовсім зараз не холодно. Не зима, це так точно. Ніякого снігу і морозу ми не помічаємо. Так, оп-оп-оп-оп, здається, нам треба тікати. Оу, халепа. Швидко. Оп-оп-оп-оп-оп. Так, якось нам треба... Так от. Ей, ну що ти? Ні? Нормально все? Так, і сюди сховаємось. Давай. Черт! Сколько у тебя патронов? Нас же убьют! Что ты предлагаешь? Прыгнуть! Слишком высоко, и ты утонешь. Я тебя подсажу, удерешь. Черт! Поможешь мне плыть? Элли! Спорить некогда! Элли! Отсюда! От же ж неслухняна дівчина. Бумц, здається, ми сильно стукнулися. Але ми живі, і це не може нас не тішити. Генрі! Он очнулся! Привіт. Ми живі. Вставай. Ну, що я вам говорив? Он жив! Все целы. Это Сэм вас заметил. Вы уже нахлебались воды и... Ты охренел, что ли? Генри, слушай! Эй! Спокойно, Сэм, ничего он мне не сделал. Ты в этом уверен? Стой! Джоэл! Он бросил нас подыхать. Нет, я был уверен, что вы выберетесь. Вернувшись к вам, я бы рисковал им. Не подходи. Разве ты бы на моем месте вернулся? Я спас вас. Нас обоих. Мы бы утонули. Да все нормально, не парься. Не поверишь, я рад, что мы нашли вас. Радиовышка за тем утесом. Слышь, там будет полно еды. Порадуйся, что не убил. Мы посмотрим по окрестностям, что тут есть. Вот это мощно. Ты как? Нормально. Пошли искать радиовышку. Дивіться, мегаполіс. І ото, здається, той місце, від якого ми сюди аж доплили. Ви дивіться, скільки ми безтями були, що сюди аж дісталися. І вижили. Вон там корабль. Може, заглянем? Ось не знаю, як реагувати... О, крабік! Ха-ха! Не знаю, як реагувати на те, що вони нас кинули були. Взагалі-то можна їх зрозуміти, але ж бачите, вони нас спасли. Тож можна їх пробачити.
Так, корабель. Осторожней там! Зачекай. Да, я его вижу. Зачекайте, зараз ми сходимо на цей кораблик і подивимось, що тут може цінне буде лежати. Так. Відерце. О, туди всередину можна залізти. Але спочатку зверху пройдемось. Ух ти! Що? Впервые на кораблі. Скільки тут добра? Якщо б він ще на воді був. Ну, хоч що-то. І ще для нашої Елі комікси ми знайшли. Так, крафтити що? Ой, не це. Крафтити що ми можемо? Ну, аптечку хіба що. Не дуже ми часто їх використовуємо, ці аптечки, але використовуємо. І чим далі, тим частіше. Спочатку взагалі не використовували, потім трохи більше почали. Не знаю, може під кінець гри тут без них ніяк не можна буде вже обійтися. Так, і знизу я очікую щось знайти. Ось, наприклад, хоча б медальйон. Вони нам ніякої погоди не роблять, але так, для колекції нехай буде. І все. Ніяких інструментів третього рівня, нічого тут немає. Більш важливого. Так, а тут? Що в нас тут? Якщо нам такі місця зробили, то може щось цінне і буде? О, кулі. Палиця нам та не треба. Так, сюди ми не пройдемо. Я уж думала, ти його пристрілиш. Назад. Чуть не пристрілив. Нормальні ребята. Даже хорошо, що вони йдуть з нами. Да, ти права. Раніше у всіх Элли! Були кораблі. Ми тут кое-что нашли. Посмотрим, що там. Я не проти, що вони йдуть з нами, але наступного разу, якщо вони нас кинуть, то я їх потім пристрелю. Ну, я думаю, що такого не трапиться. Наверняка сквозной туннель. Так, нам сюди, я так думаю, але... Але ось тут хтось після себе залишив пляшку. Так. Хтось розпивав тут спиртні напої і вмер. Ми таких вже зустрічали тут немало. Давай, підіймай. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Лезьте, поки держим. Так, держу. А далі? Ага. А зараз ми його можемо кинути. Тепер ти. Але ми цього не зробимо. Вирубаємо фонарі. Сем, я один. Знаю. Наконец-то усвоїв. Ну, ось тут без ліхтаря взагалі-то мені непогано видно, але з ліхтарем все ж краще. Шикарно. Дійсно, мені подобається це все. Красиво. Таке все брудне, але в грі це дуже красиво виглядає. Джоел, давай глянемо, що там. А ми тоді в ту сторону. Так, ну ви наліво, ми направо, значить. Мені тут не подобається. Мені теж. На куди діватися? Але я думаю, що тут ми більш-менш в безпеці, хоча б від тих мисливців. Так, у нас вже чекають, але стойте. Так, туди можна і сюди можна. Ага. Значить, я думаю, що мала ти полізеш тодою і відчиниш мені там. Оторві рішотку, я заползу і відкрию двері. Ну, я ж так і сказав. Старовинна криса. Щурочок? Що ти так на їжу кажеш, а? Може б зажарити варто було б? Взагалі-то вони іноді їдять, тут консерви знаходять та різні батончики. Щурів поки що нам не доводилося їсти. Відчиняй давай. І... Воля. Ага. Так. Тут нічого. Мені ось такі ящики після Dying Light якось притягують. Думаєш, мене. Думаєш, вони з нами дійдуть до Томі? Я не знаю. Як говориться, поживемо, увидимо.
Хоп. Нотатка про каналізацію, в якій ми зараз знаходимось. Угу. Так, що тут? Ну все. Хто захоче, як завжди, прочитає на паузі. А ми будемо йти далі. Позбирали все тут у цьому потаємному містечку і можемо йти до наших двох афроамериканських друзів. Ребят, похоже, здесь можно пройти. Глядите! Так, поки що тихо, але мені здається, що нечисть скоро з'явиться. Клацуни, бігуни і щось таке ще. Так. Можна тут вилізти? А ось тут, мабуть, нам доведеться поміркувати. Ні, туди не доберешся. Я не вмію плавати. О, нас уже двоє. Ха-ха, та що ж ви такі? Не вміють плавати. Ну, Джоел, як будемо переправлятися? Сейчас придумаю. А оце? Вдруг воно ще працює. Заєло. Ха. Так, а що ми там бачимо? Щось схоже на генератор. Генератор. Угу, я вже помітив. Ну, давайте. Генератор, так генератор. Стійте тут. Так. А я сюди залізу? Не доберусь. То що ж робити, га? Мабуть, занурюватися у воду. Так, поглянемо, може, що знайдемо. О, медальйончик. Забрали. Ха, там нічого нема, а ось... Тут. Що тут? О, щось торчить. Давай, тягни, тягни! І? Ага, і, мабуть, тепер можна покрутити. Давай, крути. Я думаю, що тепер повинно спрацювати. І я поплив. Так, але що ж далі? Я сплаваю туди. Глядіть в оба. Ага. Я вже тут. Вже сплавав. Так. І що в нас тут? Якісь двері. Оп-оп-оп-оп. Так, а ти один? Ні, я бачу вас двоє. Ну, будемо по-тихому. Можна на нього витратити один удар ножа. Готовий. Той навіть нічого не почув. Вони ж нас не бачать, і те, що в нас світить ліхтарик, воно якось їх не колишить. І все, чудово, в тебе навіть було 4 кулі. Сподіваюсь, що до нашого револьверу. Так, перевіримо. О, в нас же 7 куль. Зарядимось. Ми використали лише один ніж. Або, якщо точніше, 2/3 його. Тому що вже 1/3 була використана. Як ви пам'ятаєте, після прокачки в нас тепер вже можемо кожен ніж використовувати 3 рази. Так, почитаємо. Знову якийсь іш чи... Якась іж пише. Так, тут у нас місця нема, а ножа скрафтити, як же ж. Хоп-хоп-хоп. І є. Нема місця, нема місця. Ну добре, добре. Так, наші друзі нас там чекають, треба щось тут нам придумати. Що ви там? Да! Жив, пап'я. Не кричіть, живий я, все нормально, зараз он... Бачите, яку я штуку знайшов. Для тих, хто не вміє плавати. Хоп. Хоп. Так, і тепер я думаю, що ми когось зараз переправимо туди до генератору. Тому що інших варіантів тут немає. Ага. Ну, Елі, давай, ти вже на ньому плавала. Давай, Елі. Ух ти.
Неплохо придумано. Давай. Скорей би отсюда вибратися. Ось трухаю ліхтарик, і зараз в мене руки зайняті, тож він не спрацьовує. Зараз я її висаджу, мабуть. Ні, у воді хоч... Смотри, о, все. Живий ще генератор. А де подівся плот? Понеслась. А, ось він. Заводь давай. Так, і що це? Воно буде відкачувати воду, чи що? Опа! Чи навпаки? А ні, он платформа якась рухається просто. Так, ну а я? А мені зараз хтось просто подасть руку, я так думаю. Ну? Нумо, давай. Мій чорношкірий друже, давай руку вже. Идем. А вы крутые, ребята. Мы с Джоэлом профи. Так и є. Так, ну тут нічого. Ідемо. А що у нас тут ховається? О, круто! Інструменти третього рівня. Тепер ще верстат треба і все. Чудово! Ось тепер я задоволений дещо. Так, взагалі-то частенько буває так, що поряд одразу і верстат. Але щось поки що його не бачу. Ага. Прибіжать зараз. Сигналізація така. Я нічого не слышу. Раніше тут хтось жив. Ну, похоже, уже не живет. Ні, не бежать. А, как тут можно жить? Нормально, если считаешь, что здесь безопасно. Фу. Ні, ну чому ти не береш? А, це щось новеньке. Так, давайте прочитаємо, що це. Якийсь коротиш, чи як його? Коротун будемо називати, так? Тепер в нас три види малесенької зброї. Револьвер, оцей пістончик і коротунчик. Ну, нехай візьмемо, побачимо, як він працює. Треба було б ще кобуру одну зробити, щоб більше зброї одразу поряд носити. Так. Круто. Еліні. Міни покращені. Чудово. Так, що нас тут буде чекати далі? О! Ось що. Ну так. Нормально стріляє начебто. Але з одного вистрілу ніяк не хоче їх вбивати. І перезаряджається довго. Ну, поб'ємося, так. Клацун, іди сюди. Так, чудово. Да, тепер догадуюсь, що з ними произошло. Раз тут щелкун, они давно отсюда ушли. Надо идти вперед и надеяться, что этих тварей не осталось. Хотя надежды мало. Зараз підемо. Але ж я думаю, що тут щось є. Щось з консерва, наприклад, але вона нам не треба. Ми не голодні, а тут що? А тут щось повинно лежати. Мабуть, тут діти жили, ви бачите? Пілюлька. Нотатка людини, яку оточили. Давайте заради цікавості прочитаємо. Ми в пастці, зі мною залишились тільки малюки. Всіх інших, схоже, вбили. Отруєні грюкають у двері. Не знаю, скільки ми протримаємося. Якщо Іш і інші все ж таки живі, можливо, вони нас спасуть. Якщо ні, я зроблю все швидко. Ага, тобто він натякає, якщо... Якщо його не спасуть, то він вб'є і дітей, і сам, мабуть, помре. Так, мабуть, і трапилось, дивіться. Ось діти, а ось і він сам. Не дочекався він допомоги.
Ось бачите, іноді так цікаво прочитати, дізнатися історію якусь, що тут було, що трапилось. Ось так от тут люди виживали, і не усіх вдається вижити. Ми бачимо ще тут ось водяні баки, котрі брали дощову воду, і тут, мабуть, люди фільтрували і якось жили. В них була вода, можливо, якась їжа. Бачите, тут ще щури різні бігають. Нагадує дещо мені гру «Метро 2033». Так, пішли. Там в метро також дуже багато людей було, які постійно жили під землею. Так, сюди ми вилізти ніяк не можемо. Смотри, може це вихід? Може бути. Високо. Не підсадиш. Чи що, вилізете? Поїщемо другий спосіб залізти. Ні, я думаю, що ні. Ми туди ніяк не заліземо. Підемо сюди. Сем! Ось так, нас розділили. Я в порядку. Це я. Наверное, какая-то ловушка сработала. Генри, помоги поднять. Да, жутковато. Да, знаю, как всегда. Щелкуны! Что? Она не поддается! Скорее, уходите отсюда! Сэм, будь рядом! Генри, сваливаем к чертям! Береги его! Ну! Так, їх там немало, за ними побігло. Я їх не рахував, але так десь штук 7, мабуть. Так, я знаю. Зараз тільки позбираю і будемо шукати вже вихід. О, бачу. Ну що ж, будемо розбиратися. О, вони бігають. Та ще дуже активно. Вон туди. Так, а тепер коктейль. Гори. Може ще хто підбіжить до нього? Ну, шумно ж тут. Біжіть. Он, ну швидше, поки не згасло, ну. Ой, тупиці. Так, ну що ж. В руки дробовик і пішли. Їх тут немало. Їх немало. Ха. Так, і нічого. Нічого і взяти. Що я хочу? Давайте я ще переверну увагу, може, кудись. Ой, нас помітили. Ха. Так. Ну біжи, давай. Будемо вже ж руками тебе. Ну, не зовсім руками. Якоюсь кочергою. Давай, давай, сюди. Опа. Ну ти що? Вона мене перша вдарила. Іще. Ну-ну-ну, в мене майже зламалася ця палиця металева. А тепер кулаками вже і ногами. І буду бити руками, ногами і дробовиком. Ноги відірвало. Ще двоє. Ну, біжіть. Ух, які шустрі. Давайте ближче. Чи чого я буду витрачати зайвий раз коктейль? Нехай в нас буде. А взагалі-то ми ж аптечки не використовуємо. Можна коктейль використати? Там одні й ті самі інгредієнти. Так. Ну де ви? Бігають. Оп-оп-оп-оп-оп. Зачекай. Ух, яка. Яка симпотна дівчина. Можливо, була колись. Зараз вона вже не дуже симпотна. Ой-ой-ой, та тут самі дівки. Ах. Ну тепер же не добереш, була вона симпатичною чи ні. І ще. Та ну, йди до дупи. Свали. Не знаю, навіщо я це зробив. А може тебе туди заштовхнути? О. Ось для цього я зробив. Скільки вас тут буде?
Вы что? Припухли. Так. Непогано вони тут пристосувалися були, бачите? Ух ты, смотрите. Похоже на школьний клас. Почему они погибли? Прикольно. Я сам не знаю, сынок. Они заслужили лучшую долю. Я теж думаю, що вони заслужили кращої долі, але вже ж життя буває складається так от. Навіть в таких умовах вони намагалися бачити, вчитися. Вон алфавіт вчили. Ну все, можемо лізти тепер. Вперед. Давай. Мені цікаво, чи ти мене зможеш витягнути нагору? Чи достатньо в тебе сил для цього? А ні, ти просто спустиш мені драбину. Вот так. Молодчина. Так. О, ми чуємо Еллі. Оп. Джоел, це вони. Це! Слава Богу! Треба біжати далі. О, здається, тут немає сенсу з ним воювати. Їх слишком много. Швидко. Так, куди далі? Може, вместе толкнути? Давай, штовхати. Давай. Я відчуваю, що вони прорвуться. Він проповз туди! Він що? Так, да, давайте приготую, говорить? Не знаю, коктейля. Поторопіть! Чи ось це приготувати? Ні, коктейль. Ну, тікаю. Ну, женуться вони чи ні? Поки що їх не бачу. О, я самий перший. Так, а тут? А тут що, вниз просто стрибати? Ну, я інших варіантів, на жаль, не бачу. Стрибаю. Так. Вони не проламали двері чи що? Так, зачекайте. Я знаю, що ми спішимо, але все ж... Оп. Все сюди. Так. Подсади меня, я пролезу через окно. Зараз біжу. Попробуй ее открыть. Только быстро. Залезай, Сэм. Ты тут не останешься. А как же ты? Выживу. Лезь, давай. Так, ну я не знаю. Може оце взяти. О, я бачу біжать. Нате. І туди, мабуть. І ще туди. Ну друже, ну... Так. Дробовичок нам зараз допоможе. Чудово підривається. Давайте ближче. Один і другий. Підходь. Готово. Так, коктейль. Я думаю, що... Оп. Отак. Горіть там. Я можу ще вам підкинути. Вон сюди. Ага, все, тікаю. Тут можна просто втікати. Быстрей! Ну давай! Давай. Фух. Нічого так. Можна дихнути з полегшенням. Воздух. Что? Смотрите. Вы издеваетесь, что ли? Очень вовремя, ребята. И где башня? Мы рядом. Все, пошли. Ну да, бачите, что тут написано. Эй, мелкий, ты в порядке? Чуть не подохли, а? Да, не самый прикольный момент жизни. Но мы выбрались. Ага. Эй, смотрите! Вот она! А я что говорил? Теперь бы подобраться. Так, новая местность. А ты как, держишься пока? Нормально, привыкла уж. Пока шла с Генри... Сама прибила пару зараженных.
Можешь мной гордиться. Так, і дальність. Все, далі вже ніяк не прокачаємо. І поміркуємо ще. Лук, я не знаю, взагалі-то іноді ми ним користуємось. Можливо, і треба. Ось охотнича ця гвинтівка мені ніяк не подобається. Цей коротунчик. Не знаю, мені він щось не дуже сподобався. Ось револьвер. Револьвер стопудово треба прокачувати. Так, і хочу я ще... О! Ще одну кобуру зробити. Ну, і вже нічого не залишилось. Наступного разу, можливо, лук прокачаємо. Должно видержати. О! Дивіться. Стоїть сейф. А якщо тут стоїть сейф, то десь, можливо, ховається шифер від того сейфу. Можливо, десь поряд. Так, сюди я вже заходив. Ще є третій поверх. Що це? А ось і шифер. 8-21-36. Добре, зараз спустимось. Так. Ух. Та тут добра стільки... О, ще й стріли. Чудовенько. Старий моніторчик. З електропроменевою трубкою. Так, ну і поглянемо, що в сейфі. Пілюльки, шестерні і кулі, яких вже нам нікуди не лізуть. Так, тепер вниз. Ми тут стільки вже не збирали. О, ці грають в дартс. Осторожно. Да, да. Ну ладно, я перший. І тут добавки. Класно. О! Чорт. Тепер ти. Ладно. Бросить? Ага. Ух ти! Де я талант? Повезло! А вот і нет. Просто повезло. Ех, друзі, я й не знаю, що тут. Ще йде пошастати, чи вже все? У цьому будинку ми були, ні? Не були, і, мабуть, нас сюди і не пустять. Так. Здається, так. Ще нижче можна? Ні. Тут все завалено, десь тут були цикади. Собаки гавкають. Да, похоже на то. Це знак цикад. І як їх іскати? Я знаю одного чоловіка. Це мій брат. Він був цикадою. Наскільки я знаю, він в Вайомінгі. Доберемося туди, знайдемо його, а потім і цикад. Ну що, ви з нами? Так, ви мені краще скажіть, куди йти. Назад, я думаю, що повертатися ніяк, там нікуди. Можливо, через оці ну, все. Будинки меня туди. Достали ваши заунивные разговоры. Время анекдотов. А что это? Ну, розповідай сейчас свої узнаешь. Анекдоти. Рассказать тебе шутку про Волгу? Не, не буду, слишком солёный. А в чём прикол? Понятно. Значить, о, бачу. Здається, нам сюди, більше нікуди. Ложись! Чорт! Чортов снайпер! Блін! Видели откуда? Откуда ты с улицы? Ладно, сидите тут. Нет! Никаких «но». Вы будете его отвлекать. Я попробую зайти с другой стороны. Ладно. Эй! Акуратній. Ну, друзяки, снайперів у нас ще не було. І давайте ми з ним будемо розбиратися у наступній серії. І далеко ли ви собрались? Я бачу. О-о-о-о-о. Прямо навпроти. Ну що ж, я думаю, що з правого боку, або з лівого, десь треба попід стіночкою, там, через ті будинки до нього йти. Але це ми будемо робити вже у наступному відео. Дякую всім за увагу, зустрінемось незабаром.